Віка, ти яку тему зараз ведеш? Яку тему ведеш? Я багато тем. Якесь розслідування таємне, так? Розслідування теж, але поки не буду. Не будеш казати. Окей. Ну, пов'язане, мабуть, з якимись силовими органами, ні? Справами. До повномасштабного вторгнення вона займалася темами, які пов'язані з криміналом, правоохоронними структурами. Це були завжди такі глибокі розслідування, небезпечні. Якщо ви відкриєте сайт громадський, там реально дуже багато матеріалів і реально дуже крутих матеріалів. Вона зробила ще до повномасштабного вторгнення фільм про ПТСР, про військових, які фізично повернулися з війни, але психологічно залишилися там. І вона намагалася дати відповідь на питання, чи держава і суспільство робить все можливе, щоб повернути військових. Також вона робила фільм про те, чи варто підлітків, які вчинили якийсь злочин, садити в колонії, чи дійсно в колоніях виправляють підлітків і вони потім повертаються до життя. Реально вона робила дуже багато матеріалів, робила матеріали про полонених, слідкувала за цими всіма темами. Алло, пане Валерію, це Вікторія, громадське телебачення. Ми от походили... Вона була як їжачок, така колюча, гостра, зібрана. Ходила по офісу постійно своїми маленькими кроками, з цією такою посмішкою, напівсаркастичною, в кутиках губ. І вона реально постійно працювала. Коли вона не була в офісі, то ми точно знали, що Віка десь на зйомці. Ми про Віку, у нас мем такий ходив в редакції, любити жити в суді, як Віка Рощина. Ну, тобто от вона любила, вона там годинами сиділа в цих судах. Журналісти зазвичай це не дуже люблять. У нас питання з приводу... Ні, будь ласка, можна у нас питання з приводу... Мені подзвонили з одного київського суду, дуже вибачалися і благали вплинути на нашу журналістку. За словами дівчини з прес-служби, вона буквально переслідувала і не давала покинути будівлю, не пам'ятаю, чи то слідчому, чи комусь із прокурорської команди. Я все уважно вислухала, обіцяла поговорити, але розуміла, що все це марно, коли журналістка Віка Рощина. І простіше переконати слідчого відповісти на її запитання, аніж вмовляти її піти звідти. Бо Віка була бронемашиною, коли йшлося про факти для чергового матеріалу. Ми познайомилися з Вікою в коридорі Шевченківського суду. І Віка сварилася, здається, фотожурналістом Reuters, бо він затуляв її екран. Здається, що в журналістському раї, де немає дедлайнів, де всі дають коментарі, все добре пишеться, Віка також з кимось посвариться. Але вона сварилася це тому, бо їй здавалося, що десь є велика несправедливість. І цю несправедливість вона має терміново, і лише вона може її вирішити. Всі говорять, що з нею було дуже складно працювати, бо якщо їй щось було потрібно, то вона могла подзвонити в 4-й годині і вона тебе розбудила 100%, тому що вона щось побачила, що в тексті на сайті щось не так і треба терміново змінити, і неважливо було, яка це година ночі. Але коли вона бачила, що після редакторської роботи він ставав кращим, вона вміла подякувати. Наприклад, сидиш, ні з того, ні з цього приходить повідомлення в Телеграм із сердечками від Віки. Подякую, що я підтримала її, коли там якийсь черговий нехороший чоловік під час того, як Віка стрімила, вибив телефон у неї з рук, бо вона там якісь незручні, гострі питання ставила. Я пролистала весь мільйон наших повідомлень, то там достатньо багато було сердечок. І вона мені дуже багато дякувала, і я їй дуже багато дякувала. Ось якщо Віка десь не в відрядженні, то вона працює в офісі десь до опівночі, до 2-ї ночі, до 3-ї ночі. А ще вона дуже часто, я пам'ятаю, користувалася автоматом зі снеками. Я завжди не розуміла, коли вона їсть. Якщо вона, щось хотіла їсти, таке відчуття, що вона нікуди не могла відійти далі від свого робочого місця, аніж там на 20 метрів. Алло, пане Валерію, доброго дня. Це вас громадське турбує, Вікторія. Пам'ятаю, було таке після якогось чергового матеріалу. На Віку посипалися якісь погрози, фізичну розправу, якісь треш, скандали, розбірки. Таке часто було, вона бралася за саму жесть завжди, за дуже важкі теми. Тоді редакторка Ліна просто відсторонила її від роботи, відправила у примусову відпустку. І наступного дня Віка
іде по коридору своїми маленькими крочками, цими з кавою в руках, і ховається, щоб її не побачила редакторка. І десь вона там забилась в кутку, обклалася своїми цими стосами паперів, там книжок, типу криміналістика в журналістиці і щось таке. І працює, поки її хтось не побачить. Так десь вона і пропрацювала всю свою відпустку. Вітаю, ви дивитесь «Громадське», мене звати Вікторія Рощина. Віка повернулася з довгого і виснажливого відрядження. Там була складна логістика, багато переїздів. І от десь в 7 ранку потяг прибуває до Києва. І вона їде одразу до офісу. Ну, принаймні, коли я в 8:45 туди прийшов, то я вже там її застав. І так трапилося, що оголосили неочікувано для всіх про судове засідання. Ну, доволі таке якесь резонансне. І ось Віка відпрацювала там весь день, на наступний ранок теж поїхала і була там до обіду. І вона повернулася до офісу зовсім знесилена. Мені здається, вона там кілька хвилин сиділа, збиралася з силами, щоб встати, дійти до того кулера нещасного, набрати води і попити просто води. Але тут раптом з'явилася якась зовсім неперевірена інформація, що начебто до цього суду йдуть тітушки. І Віка просто, в неї одразу змінився вираз обличчя. На 2 хвилини посиділа за своїм робочим місцем, встала, видно, змобілізувалась, зібралась силами, налаштувалась, встала і каже: все, я їду, мені треба машина терміново видайте мені техніку, я маю бути через півгодини там. Мені це показало, наскільки фанатично вона ставиться до журналістики взагалі, на те, що вона готова майже на все, щоб бути там, де, на її думку, відбувається щось, хоч скільки-небудь значуще. Коли почалося повномасштабне вторгнення, в неї стало просто ідеєю Ікс робити матеріали з окупованих територій. Вона казала завжди: я журналістка, я маю це робити, там немає українських медіа, але там є українські люди, і я маю про них розповідати. Бісить, коли я бачу у Фейсбуці ці коментарі, типу, на що вона розраховувала, коли їхала на окуповану територію. Всі, хто знав Віку особисто, не ставлять цього питання, бо ми всі знаємо, що вона їхала, бо вона журналіст. Вона не могла інакше, бо такою Віка була. Вона горіла і згоріла, тобто вона реально палала, вона не тліла. Вона ніколи не розуміла ні стоп, зупинись, там відпочинь, збийся, хтось інший це зробить. Також я згадую Віку як людину такої космічної самотності. Насправді ми лише, коли вона потрапила в полон, зрозуміли, що її ніхто не знав толком на Громадському. Якось вона будувала навколо себе таку вежу, і за цей паркан вона не допускала нікого. Всі селфі, всі фотографії з об'єктивом, всі фотографії з акції протесту – це були фотографії про роботу. І мені дуже прикро, що в нас не знаходилося часу поговорити не про роботу, бо навіть коли ми говорили про те, як хтось втомився, як важко працювати під час ковіду в суді, то ти все одно говорив про роботу.